Зараз знову спортсменів повернути в ту ж саму позицію, тому що був навмисний вихід за колом. З центра, ні, на центр, ту саму позицію. Зараз утримання вже не рахується, можна піднімати спортсменів, якщо це утримання. Рибалки, піднімайте спортсменів, другий раз утримання ніхто рахувати не буде. Зауваження синьому за вихід за хор. Давай, Степаш, тисни його, Степаш. Кнопка, давай, братан, давай. Стоп. Зауваження жовтому за удар в пах. Звичайно було. Бал отримав спортсмен синій маці на закидок. Стоп. Закінчився другий раунд. Рахунком 4-1. Переміг. На кордон 2. Приготуватися. Отче наш Нікіти. Перейшов Україна. Знаєш, перейшов наступне коло змагання. Шудло Степан, Україна.